Спільні чергування. 100 нацгвардійців військової частини 3011 долучились до патрулювання двох районів Кривого Рогу – Металургійного та Саксаганського, повідомляє прес-служба Нацгвардії на своїй офіційній сторінці у соцмережах. Громадський порядок охоронятимуть 27 патрулів, 5 із них із собаками. Розвід нацгвардійців відбувся біля Палацу культури «Мистецький». Спільні патрулі довели свою ефективність, впевнені правоохоронці. Тільки з початку року військово службовці затримали 200 громадян за адміністративні правопорушення і 20 за кримінальні, а також вилучили 80 грамів наркотичних речовин.